роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму. Тонкі, довгі, дрібні деталі. Мазки ніби сплетені з павутини. Тисячі кілометрів ліній на кожній картині. Це Іван Марчук. Я ненормальний художник, розумієте? Я в інституті сказав, що я хочу бути ненормальним художником. Ну, це я сказав, що я не хочу бути таким, як всі совєтські художники. Єдиний українець із сотні визнаних геніїв сучасності. Побачити його роботи – це шанс доторкнутись до прекрасного. І така нагода є у кожного охочого. У Національному музеї «Київська картинна галерея» триває одразу дві виставки легендарного митця. Одна має символічну назву «Відомий невідомий». Відвідувачі мають можливість познайомитися з роботами митця різних періодів, побачити твори, що експонуються вперше, і, звісно, насолодитися плюнтанізмом – техніку, яку створив сам Марчук і яку досі ніхто не зміг повторити. Термін походить від слів «плести», «пльонтати», адже його картини ніби створені з клубочків чудернацьких ниток. Це алегорія і самого життя Івана Марчука – тернистого, непростого, але такого, що врешті подарувало нам неймовірну красу. Тут представлені і пейзажі, і абстракції, і напівабстракції. Також ми маємо навіть кераміку автора, яка не була представлена ніде. Вероніка Щукіна, завідувачка відділу актуального мистецтва музею «Київська картинна галерея», розповідає, чим вони готові вражати відвідувачів. На виставці представлена робота, на яку треба дивитися не тільки в звичному контексті, а й на зворотню частину, на якій є історія роботи. Також в нас в експозиції є інструментарій автора, тобто ми бачимо таку внутрішню кухню, яка зазвичай схована в майстерні. Ще в нас представлені газети за багато років, можна почитати їх. Інша виставка – «Шевченкіана». Це картини, що ілюструють поетичні рядки Шевченкового Кобзаря, але абсолютно по-новому. А ще дозволяють зазирнути у світ майстра. До речі, ця виставка представлена в історичних залах особняка родини Терещенків, українського цукрового магната та мецената. У роки Радянського Союзу за самовираження Івана Марчука цькували. Аргументація була простою – народ цього не розуміє. З часом картини художника взагалі заборонили. Він пережив еміграцію, щоб повернутися до України зі своїми картинами. Де б мене не вивезли, я бачу красу. А коли я бачу, його крутить. Я ненаситний, я одержимий, я хочу щось нове бачити. Про свій художній світ Марчук каже, що той безкінечний. А себе називає рабом, прикутим до мольберта. Комусь може здатися, що його роботи песимістичні. На що сам Марчук каже – ні, вони мудрі. І побачити ці роботи, які коштують сотні тисяч доларів, можна в музеї «Київська картинна галерея». Виставка «Шевченкіана» триватиме до кінця лютого. Відомий-невідомий – до кінця квітня.